На Закарпатті завершився набір до першого класу у заклади загальної середньої освіти. Зокрема, у Великолучківській громаді до 10 ЗЗСО підуть понад 200 першокласників. Набір до шкіл здійснювався з 1 квітня до 31 травня включно. Відповідно, якщо ще будуть подані заяви до 1 вересня, відповідно, діти будуть прийматися, оскільки в ті заклади, де є на це можливість. Тому що станом на сьогодні, відповідно до законодавства, в перший клас можемо набирати 24 дитини, в наповнюванні сьогодні має бути можливо. Батькам майбутніх школярів потрібно було принести заяви з пакетом необхідних документів, розповідає Марина Рубіш. Серед першокласників є і дітки з числа внутрішньопереміщених осіб. Батьки приходили в заклад освіти, в який вони хотіли подати, щоб дитина здобувала освіту, тому вони приходили, писали заяви і давали відповідний пакет документів. Свідоцтво про народження, приписку, відповідно, далі писали заяву. Варто зазначити, що батьки першокласників могли подати заяву лише в один заклад освіти. Також, якщо ваша дитина потребує інклюзивного підходу до надання освітніх послуг, батьки заповнювали відповідну графу у заяві. Комом закріплена територія, і які учні можуть подавати, але якщо є можливість і якщо вони бажають здобувати освіту в тому чи іншому закладі, то відповідно по заяві, якщо є наявна вільні місця у класах, то можемо прийняти. Але в основному у нас іде територіально, тому що в кожному населеному пункті є школа. Очільники шкіл розповідають, потреба в інклюзивних класах наразі гостра. Маємо потребу, тобто і будемо відкривати 2 інклюзивні класи для діток з особливими освітніми потребами. У закладах освіти повідомляють, що у школах громади є вся необхідна матеріально-технічна база для надання якісних освітніх послуг. У нас гарні умови, я вважаю, для навчань, зокрема, дітей нової української школи «Малят». Маємо класи. Здійснювали набір у громаді і до позашкільних закладів освіти. Зокрема, цьогоріч до першого класу музичної школи підуть 50 першокласників. Було набрано 54 учні. Для цього треба заяву принести, свідоцтво про народження і, якщо треба, довідку на пільгу. Було цей рік випускників, 22 в школі, і набрано 50 тепер першокласників. Для майбутніх учнів були доступні наступні варіанти навчання. Є багато напрямків: фортепіанний відділ, вокальний відділ, є футбольний, тобто відділ спорту. Є образотворче мистецтво, театральне мистецтво. Дітки можуть вибирати будь-який напрямок, приходити з батьками, написати заяву. Потім в серпні ще є вступний іспит, де буде прослуховування і тоді вже зарахування. Нагадуємо, що в Україні у новому навчальному році від 1 вересня кількість учнів в перших класах не повинна перевищувати 24 учні.